Вітаю вас, друзі. Ми працюємо в прямому ефірі і зараз час хвилюватись. Сьогодні ми з вами хвилюємось про особливий порядок виплати пенсії у 2017 році. Нам допоможе начальник відділу з питань виплати пенсій Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світлана Бондар. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 42. Ми чекаємо на ваші дзвінки. І починаємо хвилюватись, друзі. Світлана Владимирівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. Сьогодні ми хвилюємось про особливий порядок виплати пенсії у 2017 році. І, будь ласка, давайте розпочнемо хвилюватись про те, які зміни відбулись в особливому порядку виплати пенсії на 2017 рік. Добре. Слід зазначити, що з квітня 2015 року в Україні діє особливий порядок виплати пенсій, який в першу чергу стосується працюючих одержувачів пенсій. Так, в залежності від виду пенсії, точніше закону, відповідно до якого її призначено, залежить розмір пенсійної виплати пенсіонера, який він отримує на руки, та в деяких випадках – чи отримує взагалі. Зарплата пенсіонера залежить від суми пенсії, яку він буде отримувати? Ні. Розмір пенсійної виплати залежить від того, відповідно до якого закону призначена ця пенсія. Угу. І якщо одержувач пенсії працевлаштувався, то залежить посада і куди він працевлаштувався. В деяких випадках виплата пенсії взагалі припиняється. Ну, це якщо пенсіонер займає якісь особливі посади, так? Так, це так називаємо наші спецпосади. Це наша в основному держслужба, прокуратура і судоустрій, статус суддів. Угу. Продовжуємо про зміни, так? Так, продовжуємо про зміни. Так, згідно із законом від 6 грудня 2016 року, номер 1774, про внесення змін до деяких законодавчих актів, особам, які займають посади державної служби, визначені законом України про державну службу, а також працюють на посадах та умовах, визначених законами про прокуратуру та про судоустрій і статус суддів, призначені пенсії не виплачуються. Взагалі не виплачуються? Взагалі не виплачуються. Ця норма у нас діє також з 2015 року, з квітня 2015 року, коли було впроваджено цей особливий порядок. Тобто в цієї галузі змін не відбулось? З цього приводу так, так. Угу. Не відбулось. Є пільгова категорія одержувачів пенсії, яка не підпадає під цю умову. Це інваліди першої-другої групи, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій. Також введено ще одну пільгову категорію – це особи, на яких розповсюджується дія закону України про статус ветеранів військової служби, ветеранів органів внутрішніх справ, ветеранів Національної поліції, а також деяких інших категорій осіб і їх соціальний захист. У разі віднесення осіб, які займають посади, обіймають посади державної служби і мають цей статус, вони надають до управління Пенсійного фонду посвідчення встановленого зразка, і виплата таким особам в період перебування на державній службі провадиться в розмірі 100%, тобто в повному обсязі. А, будь ласка, Світлана Владимирівна, наприклад, в якому розмірі буде виплачуватися пенсія у разі працевлаштування пенсіонера, який одержує пенсію в розмірі 1600 гривень, наприклад? Ну, діючим законодавством передбачено, що пенсії, розмір яких перевищує 150% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, виплачуються в розмірі 85% призначеного розміру, але не менше, ніж 85% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час у нас прожитковий мінімум складає 1247 гривень 50 копійок,
Отже, 150% це буде 1870 гривень 50 копійок. Скільки ще раз наголосити? 1870 гривень 50 копійок. У одержувача пенсії який розмір? 1600 гривень. 1600 гривень. Отже, в цьому випадку виплата пенсії буде проводитись в повному обсязі. В повному обсязі. Так, але хочу зауважити, що якщо у складі пенсійної виплати присутні виплати, які нараховуються непрацюючим одержувачам пенсії, зокрема індексація, то у разі працевлаштування одержувача на період більше місяця індексація зніметься з пенсійної виплати. Зніметься. Да. А чи підлягає оподаткуванню пенсія працюючого пенсіонера, розмір пенсії, яку він отримує, ну, наприклад, 2300 гривень? Ну, хотілося б зауважити, що особливий порядок і оподаткування пенсії – це різні речі. Різні. Різні, да. Виплата пенсії працюючим одержувачам в розмірі 85% проводиться відповідно до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів. А оподаткування пенсійних виплат проводиться до Податкового кодексу України, відповідно до його вимог. Отже, у разі пенсіонер, ну, тут без різниці, чи працює, чи не працює, чи працюючий пенсіонер? Працюючий. Працюючий. Ну, по-перше за все, як працюючому пенсіонерові, йому буде проводитись виплата в розмірі 85%, тобто у нього 2300. Буде проводитись в розмірі 85% пенсія. Оподаткуванню на даний час ця пенсійна виплата не підлягає. Оскільки на даний час діючим законодавством передбачено, що оподаткуванню підлягають розмір пенсії більше, ніж величина 10 мінімальних прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб на початок звітного року. Ця величина на даний час складає 12470 гривень. Оце, що вище, це підлягає оподаткуванню. У одержувача пенсії маленька пенсія в порівнянні з цією величиною, тому вона оподаткуванню не підлягає. А якщо буде вище, то тоді підлягає оподаткуванню? Так, все, що вище від 12470 гривень, підлягає оподаткуванню. Угу. Ставка на даний час 1,8%, і ще на суму перевищення нараховується військовий збір 1,5%. Продовжує нараховуватись? Так, так, так. Його не відмінили? Ні, ні. Він продовжує нараховуватись, так. Угу. А, наприклад, пенсіонер одержує пенсію і зареєстрований він як підприємець. Але цей пенсіонер не веде підприємницьку діяльність і ніякого прибутку не одержує від цієї діяльності. Чи впливає ця діяльність на виплату пенсії? Так, дійсно. Підприємницька діяльність впливає на розмір одержуваної пенсії. Одержувач пенсії, який займається підприємницькою діяльністю, вважається працюючим одержувачем. І на нього розповсюджується також особливий порядок виплати пенсій. Незалежно від того, має він доходи чи не має доходи, основною умовою є те, що він зареєстрований як зареєстрований особа, як підприємець, так? Так. Так, так. І це вже говорить впливає про те, що він розмір його пенсії буде зменшуватись. Буде виплачуватись, виплата проводитись буде в розмірі 85%. Він вважається працюючою особою, незалежно від того, отримує він доход чи не отримує. Для того, щоб його вважати непрацюючим, оскільки він доход ніякий не отримує, йому необхідно припинити свою підприємницьку діяльність. Так, надати документи до управління пенсійного фонду, до пенсійного відділу і внести відповідні зміни в особову справу і вважатиметься непрацюючим одержувачем пенсії. Виплата буде проводитись в повному обсязі. А скажіть, будь ласка, ось цей закон про поновлення виплати пенсій працюючим пенсіонерам, деякі в минулому році
так? Він, його було скасовано, так? Ні, Минулого? ні, Ні? ні, ні, ні. Він діє у нас з квітня 15-го року з відповідними змінами кожного року. Якісь зміни, корективи вносяться в цей закон і ну, раніше... він продовжує діяти, він продовжує. Продовжує. Ну, раніше, коли пенсіонер, він працював, потім він виходив на пенсію і залишався на своєму робочому місці, і він в повному обсязі отримував і пенсію, і заробітну плату. А зараз все ж таки йде перерахунок. Зараз виплата працюючому одержувачу пенсії, якщо він працює і одержує пенсію, проводиться в розмірі 85%. Якщо величина його пенсійної виплати не досягає 1870 гривень 50 копійок, то виплата пенсії буде, ну, наприклад, у одержувача пенсії 1500 гривень пенсія, то вона буде проводитись в цьому ж розмірі. Воно не впливатиме. Не впливатимуть. Ні. Угу. А якщо у нього розмір понад 1870 гривень 50 копійок на даний час, то тоді вона буде виплачуватися в розмірі 85%, і, але не менше до виплати, ніж 1870 гривень 50 копійок. А будь ласка, Світлана Володимирівна, пенсіонер працював на підприємстві, він отримував пенсію, отримував заробітну плату, і так сталося, що він помер. Куди звертатися близьким, щоб отримувати допомогу на поховання? На підприємство чи до пенсійного фонду? Куди? Ну, річ у тім, що діючим пенсійним законодавством визначено, що особи, які одержували пенсію у разі смерті, особам, які здійснили їх поховання, виплачується допомога на поховання в розмірі двократного розміру пенсії, яку померлий одержував на момент смерті. Отже, у разі смерті одержувача пенсії особи, які здійснили поховання, можуть звернутися до органів пенсійного фонду за місцем отримання пенсії і отримати відповідні виплати. Саме звертатись до пенсійного фонду? Ну, це передбачено на даний час, да, ми виплачуємо, оскільки це людина, одержувач пенсії, по закону йому ми платимо, незалежно від того, працював він, не працював, ми виплачуємо допомогу на поховання. А чи будуть впровадитись перерахунки пенсії у 2017 році? Я б ще хотіла сказати, що там треба документи доложити, документи на поховання. Звичайно, а які документи, будь ласка? Документами є витяг з державного реєстру про реєстрації смерті і документи особи, яка здійснила поховання, це паспорт. Людина йде до... Посвідчення про особистість, так? Ну, документ, який посвідчує, да. Ну, в основному ми... особи пред'являють паспорт. Звертаються до органів пенсійного фонду, пишуть заяву і оформлюють допомогу на поховання. Ну, це відбувається швидко, так? Так, в день звернення людина приходить. У нас працюють наші громадські приймальні щоденно, без обідньої перерви. Підходить до відповідного віконця, подає документи і йому проводять. І в той же день він може отримувати допомогу. Так, так. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. Ми з вами хвилюємось про особливий порядок виплати пенсій у 2017 році. Нам допомагає начальник відділу з питань виплати пенсій Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світлана Бондар. Ми чекаємо на ваші дзвінки. І, будь ласка, Світлана Володимирівна, чи будуть впровадитись перерахунки пенсії у 2017 році? Ну, чи будуть впроваджуватись перерахунки? Ну, будемо сподіватися на те, що це дійсно буде так. Законом про державний бюджет України на 2017 рік визначено зміну прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Отже ж, у нас проводяться перерахунки в результаті зміни величини прожиткового мінімуму. Вибачте, давайте послухаємо запитання, а потім продовжимо. Давайте. Добре? Добре. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня интересует вопрос по поводу перерасчета пенсии государственным служащим. Вот мы как ушли на пенсию, всем уже несколько раз добавляли пенсию, мы на том же уровне, как будто бы мы не пенсионеры. Что нам можно ожидать?
Ну, це трошки питання не з моєї компетенції, оскільки я займаюся питаннями виплати перерахованих вже пенсій, але вам скажу так, що діючим законодавством, законом про державну службу, ми на даний час поки що перерахунки не проводимо, не визначено. Ми тільки призначаємо пенсії. Діючим законодавством поки що не визначено. Механізм проведення. Взагалі люди чекають перерахунки і сподіваються на те, що пенсії будуть підвищені. Тобто поки що це не розглядається в законі, так? Поки що ми, так. Да. Я вам з цього приводу нічого сказати не скажу. Світлана Владимирівна, будь ласка, тож ми продовжуємо про впровадження перерахунків пенсії у 2017 році. Ми не встигли ще. Ну, сподіваємось на те, що у зв'язку з відповідно до закону про державний бюджет України на 2017 рік, заплановано зміну прожиткового мінімуму з 1 квітня 2017 року, а також з 1 грудня 2017 року. Тому сподіваємось на ті виплати, що вони будуть перераховані в майбутньому, як це передбачено діючим пенсійним законодавством. У нас є дзвінок. Алло? Алло? Миша, добрий день. Здрасте. У мене таке запитання. От мене брат інвалід второї групи по інсульту. От інсульт у нього случився в 2013 році. От в останнє время, в декабрі місяці, і до цього була перерасчет, ну, обикновенним пенсіонерам. А от він не получив навіть ні гривни. Третій групі, тому що в мене теж ще один брат, йому додавали, зараз він от в останнє время получає 1374 гривни, а вторий, яка в його, втора група, йому нічого не додавили. Угу. В декабрі було два рази добавка до пенсії, йому навіть не гривночки не додавили. А все ж таки втора група, він не може, його ліва рука не працює, нога, йому треба капатися, його багато грошей уходить на лікарство, а не додавили ні копійки. Дуже спасибі вам за запитання. Будь ласка, Світлана Володимирівна. Річ у тому, що на даний час розміри пенсійних виплат, перерахунки пенсійних виплат залежать від складових пенсійної виплати. У кожного пенсіонера свої складові виплати, з чого складається пенсія обрахована. Тому хочу зауважити, звернути увагу на те, що у деяких пенсіонерів зараз у складі пенсійної виплати нараховується індексація. В результаті проведення перерахунків сума індексації зменшується на суму підвищення внаслідок проведеного перерахунку і проводиться доплата до того розміру, який і був. Тобто до пенсії виплачувалась індексація, наприклад, у розмірі 100 гривень. В результаті проведення перерахунку розмір пенсійної виплати збільшився на 50 гривень, тобто розмір збільшено, але у складі була індексація, яка була в розмірі 100 гривень. Отже, сума індексації 100 гривень зменшується на суму внаслідок проведеного перерахунку на 50 гривень. Тобто, фактично людина пройшла перерахунок, а ітого розмір пенсійної виплати не змінився. Оскільки розмір підвищення внаслідок проведеного перерахунку не перевищив розмір індексації, яка нараховувалась. А що це за слово таке індексація, Світлана Володимирівна? Індексація – це виплата, яка компенсує втрату в зв'язку з інфляцією в країні, частину доходів. Угу. І проводиться індексація пенсій внаслідок виникнення певних умов для проведення індексації. У нас є знову дзвінок. Алло? Алло? Добрий день. Здрасте. У мене такий вопрос. Я оформляла пенсію. Мені сказали, принесіть такі документи. Принесла, принесіть такі, принесла. В общем, 5 разів вони мене ганяли, насчитали 1100. Я пошла, пересчитала, у меня пенсия 1500. И вот эту разницу мне так и не выплатила она. И в областное пенсионное писала, и в Киев звонила, так мне и не выплатили. Почему я должна страдать из-за кого-то?
То есть сначала нашей телезрительнице выплатили, назначили пенсию 1100, а потом... Я зрозуміла, були додані додаткові документи, внаслідок чого було проведено перерахунок, і, можливо, це вже вважалося як не первинне призначення, а як проведення перерахунку, в результаті чого там дотримуються певні умови. Якщо надаються документи при призначенні пенсії, то це все призначається з дати... з якого виникає право на призначення пенсії. У разі додання додаткових документів, це вже розглядається як перерахунок пенсії. Там, і вже інше призначення. Так, це вже не інше призначення. Там, якщо документи подані до 15-го числа, з 1-го числа місяця, в якому подані документи. Якщо документи подані після 15-го числа, то тут застосовуються сроки з 1-го числа місяця наступного. Світлана Владимирівна, а взагалі, який пакет документів необхідно предоставити у пенсійний фонд, щоб люди не бігали туди-сюди, от, як говорила наша глядачка зараз? Ну, річ у тому, що у нас працює школа майбутнього пенсіонера, де люди можуть прийти і заздалегідь перед тим, як призначати пенсію, звернутися до органів, щоб з'ясувати, що ще потрібно, можливо, якісь недоліки в трудовій книжці, можливо, слід направити кудись запити для того, щоб з'ясувати певний період або витребувати довідку про заробіток. Органами пенсійного фонду на даний час проводять перевірка всіх документів, наданих для призначення пенсії, про заробіток. Тому в інтересах людини звернутися заздалегідь до виникнення права вже на призначення. Щоб потім не бігати, щоб так? Потім, так. У нас є дзвінок. Алло? Алло? Здравствуйте. Здравствуйте. У мене от такий вопрос. Я 55 років, я медицинський работник. 55 років пішла на пенсію. Через 2 роки зробили перерасчет. Мне сейчас 68, я работаю еще, никаких перерасчетов не было и никаких добавок нет, не было. Вот пенсионерам добавляли, мне ничего не добавляли. И никаких перерасчетов через каждые 2 года тоже не было. Хотя сказали, что не надо приходить через каждые 2 года, потому что все на компьютерах. Ні, в будь-якому випадку перерахунок проводиться по заяві одержувача пенсії. Якщо людина не звертається, то немає підстав для проведення перерахунку. Ми не проводимо автоматично перерахунки пенсії індивідуальні після відпрацювання 24 місяців страхового стажу. Для того, щоб провести перерахунок з додаванням стажу, людина особисто повинна звернутися до органів пенсійного фонду, подати заяву, відповідні документи ми беремо вже з наших баз даних і проводимо перерахунок. Автоматично проводяться перерахунки, от як ми з вами з'ясовували, у зв'язку із зміною прожиткового мінімуму. Це хто підпадає під перерахунок у разі зміни величини прожиткового мінімуму, проводиться автоматизованим способом перерахунок. Тут звернень особистих ніяких не потрібно. Особисте звернення потрібно на проведення перерахунку індивідуального, тобто з додаванням стажу або заробітку, або будь-яких інших даних, які можуть вплинути на розмір пенсійної виплати. Угу. І тоді людині треба звернутися особисто до пенсійного фонду? Особисте звернення, так. Без особистого звернення перерахунки індивідуальні не проводяться. Угу. У нас є ще дзвінок. Алло? Алло? У мене такий вопрос. Подала документы инспектору, она меня гоняла, 1100 насчитала. Тут же я пошла в другой отдел пересчитать, она мне сразу сказала, принесите мне за все года, и сразу мне насчитала пенсию 1500. Моментально, почему инспектор меня гонял 10 раз, почему она мне не сказала, принесите, пожалуйста, за все года стаж? Она же могла мне это сказать. Почему я к другому тут же пошла, она мне говорит, принесите за все года, и сразу насчитала. Зачем они гоняют и зачем они нас наказывают? Вот вы скажите, кто в этом... И когда я позвонила в областное, начальница взяла, она не спросила, кто вас наказал. Она меня сразу спросила, кто вам пересчитал? Кто вам пересчитал? И так мне эти деньги не вернули. Это ж несправедливо. И кто-то в этом заинтересованный. И когда я пришла во двор, рассказала соседям, пошли попересчитывали, у всех на
300 рублей были наказаны. И кто в этом заинтересован, я не знаю. И это с областного начальница, она прибежала... Где вам пересчитали? А я специально говорю, в Ленинском. Она побежала туда, и Ленинский вверх дном перевернула. И сказала, если я узнаю, кто пересчитал, посмотрите, что будет. Она там бегала, как не знаю что. Угу. Кто в этом заинтересован? И нас... Да, кто заинтересован? Слава Владимировна, у нас буквально там одна секунда. Я не можу вам відповісти на запитання, хто в цьому ніхто не зацікавлений, тому що ми працюємо на користь людей. І, можливо, да, при призначенні пенсії, можливо, щось ну, було не враховано, але це жінка дзвонить вдруге, да, я так розумію, вона перед цим дзвонила. Можливо, можливо. Я на це питання вам не відповім, оскільки ми також... зацікавлені в тому, щоб розмір, щоб людина пішла від нас задоволена, щоб... Угу. Ну, щоб ви господарі послуги. Непорозуміння. Слава Владимировна, спасибі вам, друзі. Все, більше немає часу хвилюватись, тож не хвилюйтесь. І сьогодні ми з вами хвилювались про особливий порядок виплати пенсії у 2017 році. Разом з начальником відділу з питань виплати пенсії Головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Світланою Бондар. Ну а зараз вже і не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.